Ечеверії та граптопіталуми доволі схожі між собою, і непрофесійним оком їх часто важко відрізнити. Ці рослини сукулентної групи. Сукуленти не зв'язані між собою загальним походженням, а схожі риси спричинені подібними умовами проживання. В природі вони зростають зазвичай в Мексиці, в Америці це Каліфорнія, Техас, тобто такі теплі місця, де багато сонця і дуже рідко йде дощ. Для них це комфортні умови. Можна багато видів зустрінути, від 150 видів буває в природі. Граптоверія – листова рослина. Її можна укорінювати черенкуванням або відділенням листочка. Його відриваємо із нижньої частини розетки, залишаємо, щоб підсох, і садимо у стаканчик із землею. За деякий час на листочку з'явиться маленький відросток. Приблизно через рік рослинка-дитинка підросте, і її можна буде висаджувати у горщик. На дно обов'язково треба покласти дренаж. Він поглинатиме зайву вологу. Зі стаканчика рослину потрібно діставати акуратно, щоб корінці залишалися в землі. Насипаємо ґрунт на дно вазона, встановлюємо граптоверію і засипаємо зверху. До речі, ґрунт повинен бути спеціальний для сукулентів. Утрамбовуємо. І готово! Залишається знайти для граптоверії світле і затишне місце. Сонячне світло розсіяне не потрібне, але інтенсивне. Якщо буде багато сонячного світла, можуть з'явитися опіки на листі. Якщо буде недостатньо, то рослинки будуть витягуватися і втрачати свою декоративну форму. Щодо поливу сукулентів, підказкою слугує листячко. Коли воно втрачає пружність, значить закінчується волога. Але води краще не долити, ніж наливати надмірно. У холодний період року поливаємо рослину 1-2 рази на місяць, а в теплий – пару разів на тиждень.